Це дорога на Волочиськ поблизу села Порохня. Нині на цьому місці стоїть пам'ятний знак. Кілька років тому тут сталася жахлива аварія. Вантажівка йшла із Хмельницького і зупинилася от на пункті цього ДАІ у Вітівцях на перехрестку. Це було на світанку, десь коло 5 годин ранку. Її зупинили інспектори, перевірили і відпустили спокійно. Він проїхав по прямій 5-4 кілометри 700 метрів. І отут ударився маршрутка, яка йшла на зустріч. Маршрутка йшла з Тернополя, з людьми. Вантажівка чомусь кинулась в ліву сторону, на зворотну дорогу, цю зустрічну полосу. І тут ударили в цьому місці. От тут і загинули ці люди, 9 чоловік. Біоенергетик Олександр Петрович переконаний, водій ніяк не міг заснути через 5 кілометрів після інспектування. Він вважає, що тут починається геоенергетична зона – територія, де потужна енергія земних надр проривається на гора. Точно так же, коли загинув мер Хмельницького Чекман, то він точно попав у таку ж зону на Дністрі і через 23 метри вдарився в дерево. Вивченню геологічної структури Олександр Петрович присвятив усе своє життя. Каже, у пошуково-розвідувальних роботах для закладання свердловин користується виключно своїм відчуттям енергії, руками і біотензором. Тож про геоенергетичні зони, запевняє, знає все. Хмельниччина, вона знаходиться на схилі українського кристалічного масиву. Кристалічний масив – це гранітний щит. Щит занурюється східчисто. І от між цими сходинками утворюються тріщинки. По цих розломах, по цих тріщинах виходить геогенна енергія. Енергія, яка утворюється в надрах землі. Це дуже потужна, колосальна енергія, яка утворюється в результаті руху окремих плит по субстанції, мантії. Не кожен може відчути геоенергетичні зони, але енергія, яку вони випромінюють, може стати як руйнівною для організму, так і позитивно впливати на людину. Саме тому храми, які будували в давні часи, розміщувалися точно у цих енергетичних зонах. Церква має купол, хрест стоїть на круглому шарику, який концентрує космічну енергію. І от разом із космічною енергією, яка куполом розсіюється на людей, і геогенною здоровою енергією, оце й створює у церкві благотворну дуже обстановку. Воно оздоровлює людей психологічно і фізично. До прикладу, у Хмельницькому на найпотужнішому енергетично-позитивному джерелі побудовано Андріївську церкву, що в мікрорайоні Дубове. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.